Призов на Тернопільщині виконали на 60%. Чи служитимуть ухилянти від мобілізації у Національній поліції області? Про це та інше йшлося сьогодні на прес-конференції обласного військового комісара Володимира Катинського. На Тернопільщині призову підлягає 300 чоловік. Трохи більше, як половина із них, уже служать у Збройних силах України. У нас залишаються відправки на цьому тижні. І наступного тижня у нас будуть здійснюватись відправки до Національної гвардії та Державної служби спеціального транспорту. Хочу зауважити, що на сьогоднішній день не всі райони виконують якісно план призову. Хочу довести, що найгірший стан справ у нас на сьогоднішній день в Бучицькому районі, в Монастирському районі, в місті Бережанах, в місті Тернополі, в Онівецькому районі і, як не парадоксально, в Зборівському районі. Військовий комісар каже, що нерідко жителі Тернопільщини фактично саботують призов на строкову службу. Нагадує, що строковиків на службу у зону АТО не відправлятимуть. Це визначено указом президента України. Що стосується проведення заходів щодо підготовки до захисту батьківщини, якщо така буде необхідність, то військові комісаріати продовжують проводити звірки з сільськими радами, з керівниками підприємств, установ, які на сьогоднішній день є, щодо мобілізаційного ресурсу, який у нас є на території області. Це і по військовозобов'язаним, і по техніці національної економіки. Тому ще раз наголошую, що не дивуйтесь, що вас викликають, будь ласка, пробувайте військові комісаріати. Визначається військовий комісаріат ступінь вашої придатності. Також Володимир Катинський відзначив, що ухилянти від мобілізації не можуть служити у Національній поліції Тернопільщини. Це питання було, ви знаєте, що питання дуже активно обговорювалося з цього приводу. Я думаю, що якраз люди, які займаються відбором, я думаю, що вони роблять, однозначно проходить конкурс, і в конкурсі це буде враховуватись. Коли проходила мобілізація, всі списки подавались в поліцію, тому всіх списків у них є. Правоохоронці кажуть, що не вдасться потрапити на службу до Національної поліції області тим, на кого за ухилення від мобілізації заведені кримінальні справи. На сьогоднішній день позиція, скажімо так, працівників поліції є однозначна. Хто ухилявся від мобілізації, а їх на сьогоднішній день якби в списку той, який є у військкоматі, там більше 28 тисяч, зрозуміло, що це нереально, щоб ми брали до уваги цих всіх працівників. Працівники поліції будуть брати до уваги лише ту частину людей, які знаходяться офіційно в розшуку і проходять по тих чи інших кримінальних провадженнях. На сьогоднішній день ми маємо, згідно статті 336 Кримінального кодексу України, в нашій області порушено за останній рік, наголошую, за 2015 рік, порушено 221 кримінальне провадження за цією статтею. Відповідно, оця 221 людина, яка ухилилася, а це ухилення від мобілізації, відповідно, ці люди, цих 200, не зможуть ніколи, скажімо, в даний момент подати документи чи проходити комісію чи тестування до Національної поліції. Юристи зауважують, що у законі про Національну поліцію не йдеться про те, чи можуть у ній служити ухилянти від мобілізації. Крім того, те, що чоловік уникав військової служби, ще треба довести. Наш закон, він настільки, як сказати, невдосконалий. Є дуже багато варіантів і можливостей для того, щоб ухилитися законними шляхами, не піти на службу. Навіть те ж саме, приклад, елементарна сповістка. Я її не отримав. Ну, мама отримала, забула про неї сказати. Це доказати про те, що мама вручила чи не вручила, звичайно, це неможливо. І суд, звичайно, визнає про те, що це було неналежне повідомлення. При прийомі на службу в поліцію є відповідні тести, які визначать, чи людина схильна до обману, чи вона схильна до того, щоб порушувати закон. Ці будуть визначати.